Українські військові вдарили по окупаційній військовій комендатурі у тимчасово окупованій Васильівці Запорізької області. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Ворожа військова комендатура у Васильівці – все. Окупанти скаржаться, що сьогодні наші захисники на запорізькому напрямку просмажили військову комендатуру у місті Васильівка. Подейкують, що кількість 200-х та 300-х сягає кількох десятків, написав він. Тим часом гауляйтер Запорізької області Володимир Рогов заявив, що було щонайменше 4 прильоти у Васильівці. Спочатку він написав, що удар прийшовся по комендатурі, але потім заявив, що обстріл нібито припав на багатоповерхівку біля комендатури. За його словами, загинуло двоє людей.